Багато хто думає, що математика і поезія – це зовсім різні речі. А й справді, ну що між ними може бути спільного? Нам здається, що математичні цифри, формули та закони настільки далекі від поетичних образів, метафор та рим, що ці два світи ніколи не перетинаються. Чи так це насправді? Я вважаю, що це математика і поезія – це не просто сестри, це близнюки. Віталій Міхалевський. Поет, доцент кафедри комп'ютерних наук та інформаційних технологій Хмельницького національного університету, кандидат фізико-математичних наук. Ми коли думаємо, що математик – це якась суха людина, яка нічого не знає, тільки сидить в своїх синіх цифрах і думає, як би там якийсь відсоток визначити. А поет – це дуже творча людина, яка десь в хмарах знаходиться постійно і навіть не знає, як за квартиру заплатити, то це зовсім не те. Математик Віталій Міхалевський почав писати вірші після 40 років, видав 9 поетичних збірок і вважає поезію наукою, яка споріднена з математикою. Що саме цікаво, що і в математиці, і в поезії це є краса. Коли я писав дисертацію свою, то мені керівник казав, якщо формула не красива, то вона неправильна. Так само в поезії. Якщо не на тому місці знаходиться слово, чи на тому місці знаходиться цілий рядочок, чи якась неправильна, неточна рима, краса зникає. Колись у Гільберта запитали, чого в нього учень пішов з математиків поети. А він сказав, що значить в нього не вистачило образності для математики. Усі ми ще зі школи пам'ятаємо таке поняття, як «золотий перетин». Суть його в тому, що більша частина відноситься до меншої, як і все ціле до більшої. Це універсальний прояв структурної гармонії. Він зустрічається в природі, науці, мистецтві, у всьому, з чим може стикнутися людина. Віталій Міхалевський вважає, що золотий перетин, золоте число, гармонічність побудови твору – це те, що безпосередньо об'єднує математику і поезію. Вірш також має цю точку золотого перетину. Коли я пишу вірш, стараюся, щоб найкраща думка, найкращі слова, найкращі емоції були саме в точці цього золотого перетину. Тому що вважається, що вони найбільше запам'ятовуються. Щоб вірш був не більше, як 28 рядочків. Це також є вимога математична, тому що 28 рядочків в середньому – це 100 слів. 100 слів – це та максимальна кількість стресів, які може нас мозок сприйняти. А ще виявляється, вірші можна писати не тільки буквами і словами, а й числами. Не вірите, що мовою цифр можна передати ритм і гармонію вірша? Ось послухайте, і ви будете здивовані. Я хочу вам зачитати такий вірш 117-233. 117-233, 117-233, 233, 29-105-3. І ми думаємо, що це просто ряд такий гармонійний, гарний. Це комп'ютер переклав наш вірш «Ой, на горі два дубки» нашу пісню і написалося такий. І я кажу, романтик і математик – це теж рідні брати-близнюки. Математик також гадає на ромашці, як і романтик. Але перед тим, як гадати, він порахує всі пелюски, щоб знати, яке питання задати.